Вітаємо з України. В етері новини на відкритому у студії Вікторія Вахрушина. 77 діб. Саме стільки наша ненька Україна бореться за нашу свободу і майбутнє. Від захисників на передовій до волонтерів в тилу. Ми робимо все, аби почути такі жадані слова. Україна перемогла війну. Про життя нескорених – далі у випуску. Ніч на Дніпропетровщині була з тривогами. Окупанти знову обстрілювали область на межі із Херсонщиною. Поцілили по полях на околицях Великої Костромки та Ганнівки, що у Зеленодольській та Широківській громадах. По будинках не влучили, люди не постраждали. Наші хлопці продовжують працювати на території Херсонської області. Як вони говорять, ситуація повністю контролюється Збройними силами України. Тож, шановні, продовжуємо працювати, допомагаємо один одному, допомагаємо людям, які потребують нашої допомоги, залишаємося бути людьми. Віримо ЗСУ, віримо президентові, і перемога буде за нами. Ще на один день перемога стала ближче. У Синельниківському районі заборонили торгівлю алкоголем. Йдеться про алкогольні напої, речовини, вироблені на спиртовій основі, включаючи пиво та слабоалкоголку. Вето діє у 5 громадах – Покровській, Васильківській, Межівській, Великомихайлівській та Маломихайлівській – на період дії воєнного стану в Україні. Про це повідомляє прес-служба Покровської територіальної громади. У Дніпрі патрульні виявили ймовірних крадіїв кабелю. Поліціянти помітили, як у промисловій зоні Шевченківського району невідомі палять багаття. Наблизившись, патрульні побачили двох чоловіків, які випалювали кабель. З'ясувалось, цей кабель кілька годин тому вирізали в комунікаційних колодязях неподалік та поцупили. Охоронці правопорядку перевірили місця, звідки вирізали кабель. В одному з колодязів виявили ще двох хлопців з інструментами. На місце події виїхала слідчо-оперативна група. Відтепер отримати водійське посвідчення легше. Кабмін спростив навчання та отримання посвідчення водія під час воєнного стану. Відтепер переселенці можуть скласти практичний іспит у будь-якому сервісному центрі МВС. Теоретичні заняття можна пройти онлайн у Zoom чи Skype. А переселенцям, майбутнім водіям категорії Б та С, скоротять на 20% теоретичну частину. Також можна буде повернути власнику свідоцтво про реєстрацію авто, переданого тому, хто виїхав за кордон. Зробити це можна в будь-якому сервісному центрі МВС протягом 10 днів з дня повернення цієї людини з-за кордону. Заступник міністра внутрішніх справ України Богдан Драп'ятий також зазначив, умови воєнного стану не перешкода для покращення роботи сервісних центрів. Він одночасно може заряджати до 20 телефонів. Винахідник з Підгородного створив павербанк для військових. У своїй на швидкоруч облаштованій майстерні чоловік зібрав пристрій із акумулятора, старого ящика та дротів. Чому майстер вирішив створити такий підживлювач і які плани має, наші журналісти дізнавались. На перший погляд це звичайний ящик, але поки його не відкриють. Відкриваємо, тут знаходиться акумулятор. Накоплюють енергію, і тут споживачі. Ці споживачі, пояснює Ігор, отвори для підзарядки телефонів, а увесь пристрій – такий собі павербанк. Це працює, можна забирати. Ігор Кочець створив струмосховище спеціально для українських військових. Переконаний, на фронті бійцям постійно потрібен зв'язок. Від павербанка вони зможуть заряджати свої телефони, рації, там, смартфони. Да? Ну, то це основне те, що потрібно. Да? Там, ну, ліхтарики можна заряджати. Собівартість такого пристрою – майже 6,5 тисяч гривень. Перший, поки єдиний зарядник Ігор створив власним коштом. Та тепер з'явилися бажаючі допомагати. І винахідник вже збирає нові підзарядки. Дуже така добра допомога фінансова. Да? Після першого павербанку я там зробив пост в Фейсбуці, і люди почали донатити гроші, да? І це дозволяє далі їх производити. Скільки ще таких пристроїв виготовить, поки не знає. Але що знає напевно, Україна переможе. Якби я не вірив в перемогу, я думаю, що я вже куди б там поїхав. Ну, я вірю в перемогу, тому залишаюсь тут і допомагаю, чи можу. У майбутньому, окрім таких наснажників, Ігор планує зробити для військових ще й сонячні панелі. Та й взагалі, каже, експериментуватиме з винаходами доти, доки це буде необхідно бійцям. Аліна Шевченко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».
20 тонн допомоги. Гуманітарку отримало Дніпро від Азербайджану. У вантажі найнеобхідніші в воєнний час продукти довготривалого зберігання. Крупи, консерви, олія, борошно та інше. Також є й медикаменти. Усе це розподілять серед переселенців та захисників. На передову відправлять найближчим часом. Звернення були з боку наших волонтерів, були звернення у різні країни, в тому числі і до країни Азербайджан. А посольство Азербайджана на це наше кохання відізвалось, так і сформувало своїми силами цей вантаж. Цей вантаж йшов дуже великий час, здолав кілька тисяч кілометрів, майже неділю він йшов. Україна на монетах США. В Америці випустили дві срібні інвестиційні монети із зображеннями української національної символіки. Номінал – 1 американський долар. На реверсах обох монет – жінка як втілення свободи, за яку борються українці, захищаючи землю від російських загарбників. На аверсі – культовий американський орел у синьо-жовтих барвах. Зобразили на монетах і соняшник, який здавна вважається символом любові до батьківщини. У народі кажуть, коли сонце сідає, сонях опускає шапку. Так і людина на чужині сумує за рідним домом. Дизайн аверсу монет створила художниця Емілі Дамстра. Мешканців Дніпропетровщини запрошують долучитися до міжнародного онлайн-флешмобу. Його організували до Дня Європи. Учасники розповідатимуть про волонтерів, міжнародну діяльність та небайдужих мешканців, які допомагають налагодити життя в нових умовах. А ще про роботу організацій, які популяризують європейські цінності. Щоб долучитися до флешмобу, потрібно до 22 травня розмістити пост на своїх сторінках у Фейсбук чи Інстаграм, зняти відео історію, зробити фото, намалювати картину або ж написати текст. До публікації варто додати хештег «EU2Together». Якщо немає можливості викласти матеріали у соцмережах, надсилайте контент на електронну пошту. Нагадаємо, День Європи в Україні відзначатиме цьогоріч 21 травня. У навчальних закладах Дніпропетровщини заплановані вікторини, виховні години та конкурси. Європа почує Стефанію ще раз. Україна пройшла до фіналу Євробачення 2022. Представник від України гурт «Калош Оркестра» виконав пісню «Стефанія». Вона про українських матерей, які оберігають своїх дітей від війни. Реп з етномотивами вразив публіку. Зал аплодував стоячи. Наприкінці виступу фронтмен колективу Олег Псюк подякував усім за підтримку України. До фіналу конкурсу пройшли 10 виконавців. Другий півфінал – 12 травня. А вже 14 травня Європа почує ім'я переможця пісенного конкурсу. «Калош Оркестра» пообіцяли, якщо виграють, розіграють статуетку переможця на благодійному аукціоні, а гроші віддадуть на потреби України. Дивитися Євробачення можна в застосунку «Дія» у розділі «Дія ТВ». Вболіваємо за Україну разом! Тож візуалізуємо три пункти – перемога на Євробаченні, перемога у війні, відпочинок влітку в українському Криму. На цьому я з вами прощаюсь, бережіть себе і рідних. Пам'ятайте, кожен наш крок наближає нас до перемоги. Віримо в це. Слава Україні!